лякати російський та білоруський народ. Ми, українці, цього не боїмося. Кадиров відправляє своїх людей вбивати український народ. А краще би він приїздив зі своїми людьми самі сюди, на нашу землю. Ми з ним розберемось. Руські гниють тисячами на українській землі, а воювати здатні лише з мирним населенням. Твої кадировці не краще. Ми з нетерпінням будемо чекати кожного окупанта з Росії, з Чечні, з Білорусі на українській землі. Української землі вистачить, щоб вас всіх тут поховати. Та українських перукальників вистачить, щоб вас всіх тут побрити. Слава Україні! Героям слава!